Привіт тим, хто годує світ. У цьому відео ви дізнаєтесь, яке насіння соняшника буде саме круте в сезоні 22-23 років сульфо соняшника. Ви на каналі Grovex Market. Ми тут розказуємо про інструменти отримання врожаю, насіння, засоби захисту, мікродобрива і так далі. Ну, власне, це YouTube-канал національної онлайн-дистрибуції Grovex Market. Будь-які способи оплати, доставки і так далі. Все, як ви любите. От. Ну, власне, Grovex Market – це компанія, яка допомагає вибрати і купити інструменти отримання врожаю. Адже будь-яке там насіння, препарати і так далі – це все ваші інструменти отримання врожаю. Так от, маленька предісторія. Нас постійно питають, яке має бути насіння. Ми дуже круто розбираємося в насінні, в його параметрах, яке воно має бути. От. Але нас постійно турбувало те, що, скажімо так, фермерам дуже часто питаються впарить, що то таке етаке є, да? Не завжди хороше, задорого. От. І ми взяли на себе відповідальність знайти, що таке все саме класне є в сучасних соняшниках, да? І зробити його в Україні, да? І зробити так, щоб воно було круто, і так, щоб воно було сразу класне і готове до використання. От. Тобто, по суті, да, ми зробили сублімацію, да, або концентрацію, вижимку, якщо хочете, із всіх сучасних надбань селекції соняшника, да, і відтворили це в Україні, да, і виготовили це в Україні. От. Ну і, власне, фактично зараз я хочу поділитися з вами першим нашим таким результатом роботи. Да, кстати, це Маріна, поздоровайся. Маріна з маркета. Помахай ручкою. Да. Зараз у нас є перших тестових 100 мішків. Це наш гібрид. Замовник є Grovex. Да? Це, скажімо так, всі самі сучасні надбання селекції, які є, зараз знаходяться в цьому мішку. Їх буде тільки 100 штук, він ще на реєстрації. Через 100 мішок білий, без бірки. Да? Відповідно, ми зараз будемо, скажімо так, давати тестові штучки. Маріна, що ти нам про нього розкажеш? Даний гібрид є стресісіким під... Сульфо. Під Грандстар. Під Грандстар. Да. Стійкий до 7 раз вовчку. 7+. 7+. Да. І має вагу мішка. Да. Ми беремо завжди саму красиву, саму класну фракцію. 12,5 кг. 12,45. Да. Кстати, бачите, навіть штампик написано, що гібрид Кобзар вирощено для ТОВ Grovex. Тут не чіткий штампик, зараз ми на якомусь мішку знайдемо чіткий штампик, може, наприклад. Так. Гібрид соняшнику Кобзар ексклюзивно для Grovex. От. Стійкий до сульфового гербіцидів, до трибенурон метилу, да, під Грандстар, 7+, раз, середньоранній, да, 110-115 днів. Він ще на реєстрації, да, тобто це ще поки що не зареєстрований гібрид, він в процесі реєстрації, протруєний, до речі, вже всім тим, що ми любимо. Да, тобто Максим XL, Тєми так сам, Квадростім і Тітон Паросток, звісно ж, тобто допротруювати не треба, все вже повністю готове. По суті, ми хочемо, щоб у вас було все саме круте, саме нове, да? От. Але за, скажімо так, адекватні гроші. Тобто, по суті, це буде гібрид, який нічим не уступає Лімагрейну, Сінгенті і так далі, але сильно круче, ніж серби. Да? І в той же самий момент коштує так само, як серби, плюс-мінус. Да? Тобто, абсолютно вміняємих грошей. От. Відповідно, це була така наша задача зробити для вас такий гібрид. Ми його спостерігаємо вже кілька років. Зараз він вже проходить на реєстрацію. І в нас зараз є 100 мішків, ну вже менше. У нас було 100 тестових мішків, таких, як ви тільки що бачили. Ми хочемо зараз, щоб всі наші клієнти там по одному, по два, по три мішочка взяли собі їх на пробу. Ми їх не роздаємо, ми їх продаємо, тому що ну, типу, ми не насіннєва компанія, да, і, ну, скажімо так, не селекціонери, в нас є люди, які цим займаються.
От, Grovex Market – це дистрибуція. От, через то, да, якщо у вас є бажання, а навіть не то, що якщо, я вас прошу, да, будь ласка, допоможіть нам, візьміть по одному, по два там, чи по три мішочки собі на тест, посійте в себе. Нам дуже важливий ваш фідбек. Чого? Тому що ми це робимо для вас. Нам треба, щоб був зворотній зв'язок. Ссилочка на Кобзар під цим відео. На Grovex Market вже його можна замовити. Він закінчується. В нас тільки 100 мішків в цьому році. Вже в 23-му на сезон він буде зареєстрований там, в красивих мішочках з етикетками з усім. Цей продається неофіційно, але ну, офіційно можуть вам його чимось відписати. От. Це дореєстраційні фактично випробування, наша партія тестова в 100 мішків. Буду дуже вдячний за вашу допомогу, якщо візьмете там пару мішочків і все попробуєте. Все, велике вам дякую. Силочки всі під відео. Ну і хай прибуде з вами урожай. Маріна, скажи пока. А, так, ще треба підписатися, написати коменти. І лайки поставити.